Незважаючи на обмежені можливості міського бюджету, щороку в Чернігові велику увагу приділяють ремонту доріг, тротуарів та прибудинкових територій. Попри карантин та економічні труднощі, місцева влада намагається максимально втілити заплановане і на поточний рік, повідомив міський голова під час наради в муніципалітеті. Коштів зараз у нас ми не добираємо коштів у місцеві бюджети і в загальну державу. Це ні для кого не секрет. Значить, відповідно, є ризики того, що певні роботи по певним підрядникам будуть недофінансовані. Заборгованість перейде на наступний рік. Про це я доповідав підрядникам, але разом з тим ми мужньо йдемо по плану. Ми зробили секвестр бюджету на 88 мільйонів. Значить, але разом з тим, от згідно цього секвестру, поки що ми рухаємося вперед. Про адресний план таких робіт на поточний рік доповів міський голова. Зокрема, середній поточний ремонт передбачено на дорогах по вулицях. Вулиця Козацька, Котляревського, Гонча від Преображенської до Котляревського, Мстиславська від Гетьмана Полуботка до Гоголя, Магістратська до Ценка, Володимира Дрозда, Льотна від проспекту Миру до Алексєєва, Кирпоноса від Магістратської 9 до Єлецької, вулиця Софії Русової від проспекту Миру до Мстиславської, проспект Миру від площі до проспекту Перемоги і від проспекту Перемоги до Котляревського, вулиця П'ятницька від Гетьмана Полуботка до Київської, вулиця Шевченка від Кирпоноса до проспекту Миру, проспект Перемоги від Молодіжної до вулиці Рокусовського. Вулиця Молодіжна, Академіка Павлова, Гетьмана Полуботка, Реміснича, Коцюбинського від Кирпоноса до проспекту Миру, Загривного, Самострова від Богуна до вулиці Першої гвардійської армії, вулиця Богуна, Заводська, Курсанта Яськова від Льотної до літака, Алексєєва, проїзд між будинками по вулиці Івана Мазепи 4, 4А, Рокусовського 26 до Рокусовського 36 та проїзд від вулиці Олександра Молодшого до Першої Кордівки. Ремонт тротуарів передбачено на наступних об'єктах. Підходи на вулицях Миру Коцюбинського, Перемоги П'ятницька, Гонча, Козацька. Вулиця П'ятницька від Гетьмана Полуботка до проспекту Перемоги в дві сторони. Вулиця Незалежності, проспект Миру від вулиці Івана Мазепи до проспекту Миру 36. Вулиця Реміснича від проспекту Перемоги до вулиці Коцюбинського в дві сторони. Вулиця В'ячеслава Чорновола від Любецької до вулиці В'ячеслава Радченка зі сторони кладовища. Вулиця 1 травня. Тут підходи плюс зупинки. Магістратська, вулиця Івана Мазепи від Ремісничої до проспекту Миру по парній стороні, вулиця Героїв Чорнобиля, поточний ремонт тротуару по вулиці Гончій від Коцюбинського до проспекту Перемоги зі сторони Академії ДПТС та пандус на проспекті Миру Пирогова. Капітальний ремонт внутрішньобудинкових проїздів передбачено за адресами: від ДНЗ номер 73, вулиця Рокосовського 52 до вулиці Доценка, вулиця Самострова 11, проспект Перемоги 162, 164, 166 та 168, вулиця Тракторна до ліцею номер 22, вулиця Рокосовського 46Б, вулиця Першої гвардійської армії 12, вулиця Шевчука 8, Самострова 13 та Незалежності 74. В приватному секторі відремонтують дорогу по вулиці Тракторна. Окрім перерахованого, за словами міського голови, наразі опрацьовується ще кілька адрес. До керівництва міста постійно надходять прохання відремонтувати дорожнє покриття. Оскільки кошти, передбачені на ремонтні роботи, закладались в бюджет минулого року, то враховуючи його обмеження і проведення всіх необхідних процедур, звернення, що надходять сьогодні, найімовірніше опрацьовуватимуться на наступний бюджетний рік. З повагою до депутатів, з повагою до мешканців, за кожною цією адресою повинна бути проєктна робота, планування коштів, планування всіх процедур, починаючи проєкт експертизи, тендери там і так далі, і так далі. Тому при всій повазі ще раз ми чітко розуміємо, що нам робити, де нам робити. Ми обмежені фінансами на сьогоднішній день. І сьогодні, якщо хтось приходить і просить щось зробити, то з цього переліку щось треба викреслити. Міський голова наголосив, що при виконанні дорожніх робіт необхідно також привести до єдиного формату прибудинкові парковки, паралельно провести роботи з озеленення та прибрати з вулиць міста малі архітектурні форми, що не мають дозвільних документів та псують його зовнішній вигляд.